Рятувальники закликають любителів риболовлі з криги відмовитися від екстремальних розваг. Адже через плюсову температуру на водоймах області товщина льоду у деяких місцях не більше 2 сантиметрів. До того ж, через незначні мінуси вночі поверхні озер та річок вкриває оманливий шар криги. А він надтонкий та легко ламається під людською вагою. Цьогоріч на Вінниччині виникло 4 випадки на водних об'єктах, 3 людей загинули. 1 людину вдалося врятувати. Кілька випадків були з рибалками і 1 просто перехожий. Особливо небезпечним, кажуть рятувальники, є те, що рибалки мають звичку разом збиратися на одному місці. І це в рази підвищує ризик провалитися під кригу. Та ще й не одній людині, а цілій групі. Якщо людина провалилася в річку або в озеро, слід не панікувати. Потрібно розкинути руки по краях льодового пролому і уникати занурення під воду із головою. Потрібно не обламувати край льоду, а без різких рухів потрібно навалюватися на край ополонки, наповзаючи грудьми і по черзі витягаючи з води обидві ноги.